Україна готується до грандіозного свята. День Незалежності цього року – ювілейний, 30-й. Тож святкові заходи по всій країні триватимуть 3 дні. 23 серпня, у День державного прапора, відбудеться підняття українського прапора у Києві та в регіонах. У цей же день відбудеться перший саміт Кримської платформи. А от вже 24 серпня до України прибуде з офіційним візитом Вселенський патріарх Варфоломій. Подробиці дивимось у сюжеті. Із благословенням Константинопольської матері церкви. Вселенський патріарх Варфоломій відвідає Україну у День Незалежності. Про це він заявив під час зустрічі з Петром Порошенком у Туреччині. Я з натхненням чекаю на візит до України у серпні, щоб відсвяткувати разом з українцями 30-ту річницю Незалежності України. Тож ми будемо мати приємність і щастя бути знову на святій українській землі, що стала християнською завдяки зусиллям і місіонерській роботі Материнської Константинопольської православної церкви. Дякую. Його всесвятість Вселенський патріарх відзначив, що радіє тому, як розвивається православна церква України. І що з приємністю згадує, як спільними із 5-м президентом зусиллями надали автокефалію українській церкві. Ми щасливі вітати високоповажного пана сьогодні і разом вознести молитви в нашому соборі. І це була приємність святкувати з високоповажним паном, згадувати, як спільними зусиллями надали автокефалію Православній Церкві України. І це дуже тішить бачити, як нова церква розвивається, має поступ. І ми дякуємо Господу. Свідченням такого розвитку стало нещодавнє ювілейне засідання Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Урочистий захід відбувся під головуванням Блаженнішого Святослава. Присутніми були лідери різних конфесій, прем'єр, міністри, парламентарі, представники місцевої влади та дипломати. Зокрема, і 5-й президент України Петро Порошенко. Я знаю тверду позицію Всеукраїнської ради церков по протидії російської агресії. Згадую нашу з вами зустріч в 16-му році в Краматорську, де ми обговорювали цілу низку питань порядку денного, починаючи від гуманітарних місій церков по допомозі українцям, які опинилися на окупованих територіях, і завершуючи спільні ініціативи по витягуванню з полону заручників. Разом з тим Порошенко повідомив про результати зустрічі із Варфоломієм у Туреччині і подякував Вселенському патріарху за віру в Бога і за велику віру в Україну. Я щойно повернувся з Константинополя і мав теплу зустріч з його всесвятістю, подякував йому за надання Томосу і подякував за велику любов до України. Останній раз Вселенський патріарх перебував із візитом у 2008 році. Але майбутній візит особливий, адже вперше ювілей Незалежності пройде із благословенням Константинопольської матері церкви. Надсилаю своє благословення та вітання всім людям в Україні. Всім без виключення українцям, не розділяючи їх жодним чином. Нехай Господь благословить Україну та українців. Дякую. Новини «Правда тут».